Уіллард Крістофер Сміт-молодший народився 25 вересня 1968 року у Філадельфії, штат Пенсільванія, у родині співробітниці шкільної ради і власника компанії холодильників. Уілл ріс надзвичайно непосидючим, кмітливим і дуже гарненьким хлопчиком. А в усмішку юного Сміта були закохані всі однокласниці. Він прославився своїм шармом і добре підвішеним язиком, який допомагав виплутуватися із проблем. Він навіть отримав прізвисько «Принц». У 12 років Уілл захопився репом. Він додавав комічні елементи в тексти і пізніше це стало його візитною карткою. У 16 Сміт зустрів на вечірці діджея Джефа Таунса. Хлопці подружилися і стали дуетом діджей Джезі Джеф and The Fresh Prince. У 1986 році музиканти випустили перший сингл «Girls Ain't Nothing But Trouble», який став хітом. Роком пізніше вийшов альбом «Rock the House», що зробив Уілла Сміта мільйонером до його 18-річчя. Незважаючи на те, що справи у Уілла Сміта йшли досить успішно, він витратив більшу частину зароблених грошей і був у боргах. Щасливим квитком для Сміта стало запрошення на роль у серіалі «Принцес Беверлі-Хіллз». По суті, йому дісталася роль самого себе. Мабуть, це і стало причиною такої популярності серіалу, який глядачі дивилися протягом 6 років. А Уілл двічі номінувався на «Золотий глобус». Перша картина, яка наблизила актора до статусу суперзірки, вийшла у 95-му році. «Погані хлопці». Поліцейський бойовик мав серйозний бюджет і в підсумку зібрав велику касу. Уілл Сміт зіграв у парі з коміком Мартіном Лоуренсом. Наступний проект «Фантастичний день незалежності» висунув актора в перші рядки Голлівуду і підтвердив його прекрасні якості для ролей в блокбастерах. Саме таким став наступний фільм Сміта. Фантастична комедія «Люди в чорному», де він знявся разом із Томмі Лі Джонсом, була комерційно успішною, а також отримала Оскар за кращий грим. Через 3 роки на екрани вийшов трилер «Ворог держави». За участь у зйомках Уілл Сміт був нагороджений в категорії «Улюблений актор» на Blockbuster Entertainment Awards. Далі був науково-фантастичний ковбойський вестерн «Дикий-дикий захід». Незважаючи на погані касові збори, пісня, яку Сміт написав для фільму, стала хітом його альбому «Віленіум». Наступним великим проєктом була спортивна драма «Легенда Багера Ванса». У байопіку Майкла Мана «Алі» Уілл Сміт зіграв легенду боксу Мухаммеда Алі. Актор багато тренувався і своєю чудовою акторською грою заробив першу номінацію на Оскар. В кінці 90-х Уілл Сміт відмовився від головної ролі в «Матриці». Натомість Уілл повернувся до знайомих персонажів у сиквелах «Люди в чорному 2» і «Погані хлопці 2». І не прогадав. У 2004 році він знову з'явився в науково-фантастичному фільмі «Я робот», де зіграв копа, що розслідує вбивство, здійснене роботом. Наступні проекти теж мали успіх. Після романтичної комедії «Правила зйому» Метод Хітча з Євою Мендес актор отримав 2-ю номінацію на Оскар за участь у біографічній драмі «Гонитві за щастям». У цьому фільмі він знявся зі своїм сином Джейденом. У 2007 році на екрани вийшов постапокаліптичний трилер «Я легенда», що став національним і міжнародним хітом. Уілл Сміт виступав також у ролі продюсера фільмів, у яких знімався. Такими були «Хенкок» і драма «Сім життів». Після невеликої перерви в пару років актор повернувся на великі екрани у 2012 році з виходом «Люди в чорному 3». Потім був фантастичний проект «Земля після нашої ери», де він знову зіграв зі своїм сином. У 2015 році Уілл Сміт знявся у 2 проєктах – у кримінальній драмі «Фокус» з Марго Робі і в спортивній драмі «Оборонець». У 2016 році він зіграв Дедшота в супергеройському бойовику «Загін самовбивць». У тому ж році знявся в драмі «Примарна краса», зігравши главу нью-йоркського рекламного агентства, який впадає в глибоку депресію після особистої трагедії. Сьогодні Уілл Сміт досяг такого рівня слави, що одна згадка його імені в титрах гарантує успіх фільму. Уілл, з днем народження!